Цього року Православна Церква України ухвалила рішення про перехід на новий календар, за яким Різдво святкують 25 грудня. Ми вирішили запитати у житомирян, коли вони будуть святкувати Різдво – у нову дату або 7 січня. Ми 25-го будемо з родиною святкувати. У нас минулого року у нас було і 25-го, і 7-го, тому що ну там бабуся, дідусь, вони типу ще приходять, тому чисто два рази кучу поїли, а з цього року 25-го. Так що і Миколай теж був 6-го. Так що таке. А чому так вирішили взагалі? Ну, в принципі, це ж типу як повернення до традиції, тому я думаю, що це більш правильно. Ну, мені здається, що так краще. Різдво 25 грудня. Ага, а чому так? Тому що так в цілому було колись раніше. Ми просто повернулися до давніх традицій. Ось. В цілому я не наскільки релігійна людина, щоб аж за цим слідкувати. Просто за Православною Церквою України святкую, коли вони будуть святкувати, тоді і родина теж. Раніше 7-го, ось минулого року і 25-го, і 7-го, але цього лише 25-го вже. Взагалі поки не планую. А чому так? Ну, в зв'язку з війною, хоч якось підтримати хлопців, що ми теж тут не устраюємо пір. Ну, так що. Після перемоги будемо святкувати все. По новому стилю обов'язково, разом з Європою. А чому саме так вирішили? Ну як, ми йдемо ногу з Європою, ми потрапляємо у Європейський Союз, так що ми повинні дружно з ними співпрацювати і жити. Раніше святкували, ну як звичайні люди всі, а зараз вже поспіль другий рік. Так? Значить, я по указу президента не планую Різдво святкувати, а це визначає священний синод, один і другий. Це не його справи, він втрутився в справи церкви, що Конституція заборонена. Як положено по-старому, так і буде, так. Да. Ну, 24-го ввечері. Ну, мені подобається цей перехід, я до нього ставлюся лояльно. Найближчі родичі мої, які до цього ставляться дивно, це там бабусі. От, так що 6-го ми теж будемо святкувати. 7-го завжди празднуємо. Ага. А тобто не будете переходити на... Ну, не знаю, я ще не обдумала, але, може бути, і перейду. Тому що там пост починається, Новий год. Посмотрю. Я 7-го, я вирішила на цьому, на цьому і закінчу. Чому в Україні історично святкували Різдво саме 25 грудня, прокоментував отець Богдан Бойко, настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору. Сьогодні багато кажуть, чому ми перейшли на святкування 25 грудня Різдва Христового. Ми не перейшли на святкування 25 грудня, ми святкували завжди. І Православна Церква завжди святкувала 25 грудня, але по юліанському календарю, а жили ми по григоріанському календарю. І тому сьогодні Православна Церква України прийняла рішення, що не може бути такого, що живемо по такому, служимо в церкві по такому. Прийнято рішення, що ми святкуємо по новоюліанському календарю, як всі 10 церков Православної Церкви світу і Вселенський Патріарх. І ми так сьогодні прийняли і так святкуємо. І я думаю, що це добре. Чому? Ну, будьмо справедливі. Сьогодні всі спочатку святкували Новий рік, а потім святкували Різдво Христове. То свято всіх свят, які є зимою, не Новий рік, а Різдво Христове. І тому сьогодні ми здійснили цю історичну справедливість. І нагадую всім, що 6 січня ми будемо святкувати водохреща, освячення води.